Повернемо Щедрику українське громадянство. Мистецький проєкт із такою назвою презентують у столиці. У концертній залі Українського дому артисти виконують всесвітньо відому мелодію різними мовами, щоби зберегти українську культурну традицію за кордоном. Щедрика слухав і наш кореспондент Олександр Таран, який зараз з нами на зв'язку зі студією. Олександре, розкажи про цей проєкт детальніше. Женю, Щедрик вже пролунав на чотирьох мовах світу – англійською, французькою, арабською, українською мовами, а також у джазовому виконанні. Цей проєкт створений для того, щоб утвердити за межами України саме українське громадянство Щедрика. Адже, за словами організаторів, за межами України часто його вважають канадським або американським походженням. Зокрема, організатори називають важливість цього проєкту саме довести, що Щедрик має українське громадянство. Пропоную послухати, що ще сказали організатори. Ствердити українську традицію у світі саме і є мета цього проєкту – повернути Щедрику українське громадянство. Адже, як ви вірно сказали, завдяки «Carol of the Bells» ця пісня отримала всесвітню популярність і більшість людей в світі, зокрема я з 98 року дізнався про це в Монреалі в Канаді, що більшість людей в світі вважають це канадською або американською мелодією. І от саме для того, щоб от наші діточки і наступне покоління знали, що це саме надбання української культури, от започатковано цей проєкт. Хочу також зазначити, що я досі залишаюся під враженнями, адже це справді було гарно і неповторно. Самі ж виконавці, які виконували цю Щедрика на різних мовах світу, вони розповіли про те, що дуже старанно до цього готувалися. Цю пісню вони знають дуже давно, але от на цих мовах, на яких виконували, підготували не так уже й давно. Хочу, щоб ви самі послухали про те, що вони розповідають, про те, як саме готувалися і виконували цю пісню. Для мене це був дуже великий досвід. Я її вчила десь 2 дні. Вона була для мене не дуже складна, бо я її знаю на українській оригінальній мові. Одяглася так, тому що хотіла показати, що всі релігії рівні, не тільки що кожен по-своєму. Я хотіла сказати, що всі рівні, всі дуже гарні, всі можуть співати про те, що вони хочуть, про те, що співає їхнє серце. Цей проєкт буде присвячено до 30 років незалежності України і, власне, завершиться він у вересні. Там буде до цього часу вже буде створено 20 альбомних таких пісень на різних мовах, і індійській, і інших мовах. Тому організатори дуже старанно готуються до завершення цього проєкту.